На календарі 25 травня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 6 хвилин, захід о 20 годині 31 хвилині. Тривалість дня – 15 годин 24 хвилини. Місяць у Діві. Йде 8-ма місячна доба. Сьогодні імени відзначають Денис, Герман. Вітаємо їх з Днем Янгола. Якщо цього дня туман над водою довго не розходиться, буде гарна і суха погода. Схід сонця забарвлений в червоний колір, літо буде дуже посушливим. Жовте листя розкривається у акації, дає нектар, то буде дощ. А зараз якою буде погода 25 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, ранок та вечір буде похмурими, а вдень очікується недовге прояснення, без опадів. Вітер північний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 32%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-31 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 32,7 градусів тепла була зафіксована у 2005 році, а мінімальна 5,7 градусів морозу у 1969 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 25 травня? Овни. Життєвий потенціал, як і раніше, знаходиться на висоті. Проте зірки не виключають появи на вашому шляху невеликих труднощів, особливо, якщо ваші задуми або намічені справи відносяться до розряду ризикованих. Тельці. Небезпечний день, необхідні стриманість та протистояння спокусам. Заплановані зустрічі краще перенести на інший день. Не починайте нових справ, уникайте важкої фізичної роботи. Рекомендується провести цей день на дачі або в лісі. Близнюки. День сприятливий для творчої активності, життєвий потенціал, як і раніше, знаходиться на низькому рівні, однак заступництво Меркурія може дуже сильно вплинути на професійну діяльність, на стосунки з друзями і навіть на подальшу долю. Є шанс створити щось незвичайне. Будьте терплячі, не давайте волі негативним емоціям. Раки. День обіцяє успіх у справах, творчості, любові, підтримку вищих осіб. Ви сповнені надій і де б ви не з'явилися, будьте впевнені, вам раді. День принесе масу задоволень і приємних звісток здалеку. Леви. Життєвий потенціал, як і раніше, знаходиться на висоті, проте зірки не виключають появи на вашому шляху несподіваних труднощів або фатального збігу обставин, які можуть зруйнувати навіть найбільш продумані плани. В особистому житті ймовірні непорозуміння, образи, розчарування чи сварки. Діви. Украй несприятливий день. Сьогодні велика небезпека травматизму, так що будьте уважні та обережні. Приготуйтеся почути несподівану неприємну новину. Ви відчуєте, що ваших життєвих сил та особистої енергетики недостатньо для напруженого ритму життя. Це вказує на необхідність відпочинку. Терези. День сприятливий для торгівлі, придбання нерухомості. Вигідні покупки, особливо прикраси чи коштовності. У другій половині дня вірогідні невеликі проблеми зі здоров'ям. Скорпіони. Вдалий день. Ніщо не зможе затьмарити вашого настрою. Зросте працездатність, віддача буде відчутною, вас помітять і ви отримаєте визнання. У другій половині дня можливі візити гостей, які не будуть для вас занадто обтяжливими, оскільки їх поява приємна для вас. Стрільці. Сфера особистого життя характеризується вкрай суперечливими тенденціями. Можливо, сьогодні вам доведеться активно відстоювати свій авторитет або точку зору. Вибух пристрасті може повернути хід подій не на вашу користь. Козероги. Приготуйтеся до проблем в особистому житті чи несприятливим для вас кадрових перестановок. Можливий конфлікт з керівництвом. Неприємні новини зможуть вивести вас з рівноваги, вдаривши по настрою або самопочуттю. Водолії. День символізує прилив нових сил та свіжих думок, реалізація яких принесе задоволення. Пощастить в любові, тільки не намагайтеся здавати холодним і незацікавленим. У всіх починаннях краще дотримуйтесь золотої середини. Риби.
День обіцяє успіх у справах, творчості, любові, підтримку вищих осіб. Ваша ділова діяльність не зустріне перешкод. Зв'язки будуть міцніти і розвиватися. Товариськість і доброзичливість, властива рибам, привернуть до справи активних партнерів. Нові знайомі можуть стати для вас опорою і підтримкою на довгий час. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!